обігравши підопічних Віктора Скрипника за рахунком 1-0. Як буде сьогодні? Подивимося, Шандор дає стартовий свисток. Ми розпочинаємо. Футболісти Кривбаса із центру розводять. Капіч пасує назад. Андрій Понедєльник повертає Янтиром за 4 тури до завершення чемпіонату. І повторюся, суто теоретично обидві команди ще мають шанси. Я думаю, от минулого туру Путин говорив про те, що напевно для Колоса це вже все в контексті боротьби за п'яту позицію. Отак і сьогодні Ворскла Кривбас. Хто програє, для них теж вже, я думаю, мріяти про п'яту позицію буде не варто. У нас удар у виконанні Максима Луньова. Непогана атака Кривбаса зараз. 14 проти Раміреса, виставляючи ногу вперед, накладку робив своєму опоненту центральний нападник Кривбаса. Бацула Сефері, Бацула непогано. Скляр намагався підключати, Ріфет Капіч перехопив. Передача від Задирака. Хороша передача, Луньов на ударній позиції. Удар у виконанні Максима Луньова. Попередня спроба в нижній кут. Близько було. Шелядін намагався стелитися, якось заважаючи своєму опоненту. Але у Луньова вже готовий був удар, і Максим його завдає. Сефері на рівному місці жовту картку заробляє. От такий вирок. Атака Ворскла, Олександр Скляр. Сефері набирає в центрі. Сефері між двох центральних захисників вбігав, але, по-моєму, Олександр Скляр навіть не дивився. Кане проти Дібанго. Кане виграє боротьбу, це фол. І, можливо, навіть жовта для лівого захисника Кривбаса. Так, є попередження, заробляє. І жовта, все ж таки жовта для Максима Задираки. Шандор в центрі поля дає свисток, фіксуючи порушення прав. Павлюка, Луньов менше, але подивіться, як класно корпусом грає проти свого опонента. Максим Луньов ще й передачу насосу віддає, то й далі на Дебелка. Дебелко на правий фланг, порушення правил, плюс жовта картка. Сьогодні за таке Шандор, звичайно, завжди буде виписувати поперед. Прикриває Кане на підказ якраз Віктора Скрипника. Отже, Стецьков біля м'яча, Тимур Стецьков пробиває. Не влучає у площину Стецьков. Знову повз ворота. Шандор. Дві хвилини знаходить Олександр Шандор. Дивимося. Луньов. Удар. Це вже в ствір, але просто для Павла Ісенка. І висота польоту м'яча комфортна. І напрям польоту м'яча комфортний для голкіпера Ворскли. Тому просто впевнено виконує свою роботу. Даніель Соса. Передача хороша на Ібраїма Кане. Кане на м'ячі, Кане на Тауляна Сефері. Сефері в штрафному, Сефері прибирає під праву. Таулян Сефері пробиває над поперечкою, не влучає. 16-й номер Ворскли. Не вийшло, Капіч підібрав, відіграв на Даніеля Сосу. Прискорюється Соса і далі пас по флангу. І знову пас неточний. Юрій Вернадук просто рукою махнув у напрямку Даніеля Соси. А він ще й жовту картку заробляє. Там поки нам повтор демонстрував. Наступає на ногу Ігора Пердути. І за це от підтримує правим флангом. Передача погана від Ібраїма Кане. Пердута проти Дібанго. М'яч залишається в межах футбольного поля. Передача під удар. І ще ні. Степанюк не б'є. Степанюк порушує правила ватації. Руслан заробляє жовту картку за свій фол. Ох, Ігор Пердута красень. До останнього шоу-тайму умовно, але зараз в другому. Я думаю, що Юрій Вернедуб таку опцію має розглядати з заміною 9-го номера. Знову ж таки, пригадуючи всі втрати Кривбаса, зараз Ігор Пердута у штрафному майданчику. Пердута, Пердута віддає пас під удар. Павлюк бив, Кане лівою не влучає в дев'ятку Ібраїм Кане. До речі, якби не Рябов, по-моєму, Павлюк із Капічем, із Луньовим там. Ну, так і бачимо таке розташування. Так, Кучиновський зліва. Задирака справа. Подача. Степанюк пробиває! Забиває Руслан Степанюк! 62-га хвилина. 1-0. Ворскла попереду. Руслан Степанюк. Який удар. М'яч ніби вічність в той кут летів. Дуже так повільно. Але точність. Максимальна точність. Ворскла лідирує. Давайте дивитися. Павлюк на лівий фланг передачу виконав. Бацула бачить партнера. Прекрасний пас від Бацули. І удар Степанюка. Знову ж таки, не сильний, але максимально точний. І нічого з цим м'ячем не зміг вдіяти Андрій Кліщук. Вистрибував, тягнувся, але точність дозволяє Степанюку тут переграти Андрія Кліщука. Непростий удар для воротаря. Тому що в цьому сезоні від нього вболівальники Ворскли в тому числі чекали більшого, але тим не менш дуже впливова особа на гру команди загалом. І поява Юрченка – це хороша новина. У нас удар який зараз. І Сенко тягне його. Симотюк. Владислав Симотюк під поперечку. Хороший удар.
Хороший удар, справді приклався. Аулян Сефері. На куті штрафного Сефері заходить всередину. Пробуває Таулян. Відбуває удар Кліщук. Ну, погодьтеся, але далі буде достатньо відпочинку. Після 25-го наступний матч у Кривбаса 29-го. Поруч пас не проходить. Знову підбирання за Ріфетом. Один в один проходить опонента. Ріфет, Капіч під ліву. Капіч, Дібанго. Ударна позиція. І удар у виконанні Івана Дібанго. Павло Ісенко на кутовий. Павлюка один в один. Абсолютно спокійно. Далі от Скляр добре зустрів Капіч, не дав йому просунутися під ліву ногу. Ну і Дібанго так по-футзальному, просто з носка. П'ята компенсована пішла Дібанго. Подача, вибивається м'яч Дібанго. І все, Олександр Шандор фіксує сьогодні мінімальну перемогу Ворскле. Руслан Степанюк відзначився єдиним голом на 62-й хвилині. Голом, який виводить